Олег Ляшко. Шановні колеги, минулого тижня я був у Львові, де крім книжкового форуму відвідав наших прикордонників, тих, які захищають західний кордон країни. 10 з них, українських прикордонників, перебували в госпіталі. Вони постраждали від дій політиків, я б сказав би навіть не політиків, а цинічних політиканів, провокаторів, які свої політичні амбіції ставлять вище інтересів держави. Я побажав прикордонникам здоров'я і вибачився перед ними за тих, через кого вони попали на ці лікарняні ліжка. Я звертаюся до політиків, які, прикриваючись дипломатичними паспортами, проривали український кордон, зробити те саме. Знайти в собі сміливість і сили вибачитися перед прикордонниками. Я хочу сказати прикордонникам, що вони не будуть, ми не дозволимо нікому, щоб вони були заручниками політичної боротьби. Жодна політична боротьба, жодні політичні гасла не варті того, щоб проривати український кордон, чиняти акт агресії проти України. Події на західному кордоні, на наше тверде переконання, які були минулого тижня, це дискредитація України на міжнародній арені, це демонстрація всьому світу відсутності в Україні закону, порядку, дисципліни і поваги до символів суверенітету і державності. Адже український кордон, як і український прапор, герб, гімн – це символи української державності. І ніхто не має права бити руку прикордонників, піднімати на них руку, відправляти їх на лікарняні ліжка тощо. Прорив кордону на Заході нічим не відрізняється від прориву кордону на Сході, коли так само проривали кордони, захоплювали військові частини і відкривали дорогу для ворога. Ми маємо поважати українських прикордонників і кожного, хто виконує присягу, і не ставити свої політичні амбіції попереду інтересів держави. Тому вибачиться ті, хто бив прикордонників, через кого вони лежать на лікарняному ліжку.